самого ранку та до пізнього вечора тут у приватному секторі працюють комунальні служби. Розбирають завали та понівечені будівельні матеріали. До роботи доєдналися і представники Червоного Хреста України. Постраждалим внаслідок ракетного удару привезли гуманітарну допомогу, ковдри, продукти харчування та засоби особистої гігієни. Допомагають розбирати завали і просто небайдужі люди. Утром були люди, прийшли двоє, я бачив двоїх, я їх вперше бачу. Вони кажуть, руки нужні. Я говорю, туди заходьте, ну це на вулицю, заходьте, спрашуйте людей. І вони пішли і тут працюють. Відновлення будинків на себе взяло місто. Наразі необхідно якомога швидше допомогти людям усунути наслідки трагедії, а також забезпечити необхідними матеріалами для відбудови будинків. І розуміємо, що це єдиний приліт, який є, є руйнування, але ми повинні розуміти, що повинні бути готові до самих найгірших ситуацій. Тому резервний фонд є. Він працює, тому будемо допомагати тільки тим зараз, хто потребує саме цього. А це потрібно встановити житло для того, щоб люди могли знаходитися в ньому. Загалом внаслідок ракетного обстрілу постраждало 12 будинків, в більшості пошкоджено вікна та дахи. В момент обстрілів звідси вже встигли вивезти 13 вантажних машин з будівельним сміттям. Місто надало вже на сьогодні 360 листів шиферу. Більше 3 кубів деревини. Тут працює бригада з комунального підприємства «РМ-сервіс», яка допомагає мешканцям відновлювати кровлі. Десь близько там 10-12 чоловік та дві автогідропідіймачі. Завтра у зв'язку з поминальними днями роботи буде призупинено, проте з понеділка роботи з розчищення завалів та відновлення житла будуть продовжені. Дар'я Назарова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.